хорошо. И меня пригласили на встречу для того, чтобы мы встретились, обговорили наши предложения, такое, ну, обеспечение, все понятно. Я думал, что это лично ваше договоренность. Нет. Лично это не понятно. РТМП просить стрим, нас стрим обсады. Ну так мы не нас запустим это их. Окей. Дати ноутбука, мікрофон. Так, треба міні-джек. Зараз спитаюся. А що можна скидувати в ведучій трансляції? Зі стріма можна подивитися. Ну, але ми тільки зранку подивимося. Що, здесь, да? На юстрім стрімиться. А, на юстрім? Да. Зараз, чекай секунду, я призвоню. Заходите спільно, крапка, які ви знаєте. Всі камери, можливо. Що, який сайт? Спільно, крапка, TV. Вон написано. А, вот, все, спасибо. Так, ну мені без нічого. Все. Сейчас, Хоть. Thank you.
який саме сигнал буде йти зараз, кидаються свої зметки, а зараз чекаємо за день. Thank you.
Да, но мы хотели зараз піти в наш очі Маріїнський парк. Будь ласка, Жилєтко, так мені подобається світлий образ журналіста в касці. Розумієш, що це спинний прес. Або один просто. Так, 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 один принцип, ви зараз. Ну, зараз, так, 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 так. Бойтесь мене? Ні,
я ганти зумела на зараз підходить. Ну що, ми йдемо? Так. Які наші плани? Зараз метро і потім ми довеземо. Ми які ми поїздом не йдемо? Ну, тобі на роботу треба. Ну ладно, що зараз там гарно чекає. Go? Go. Що ти його налаштовуєш? Ти його не можеш налаштувати взагалі? Він типу є відразу на сигнал. Я не можу бачити, чи він є, чи не є. Це може Богдан сказати. І що він каже? Нічого не каже. Ну то фізно, ми втрачаємо час. Все, йде. Бери куртку. Не втрачай час.